1 жовтня у світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку. До цієї дати фахівці Головного управління статистики в Чернігівській області порахували довгожителів. На початок цього року в нашій області проживали 195 тисяч осіб у віці 65 років і старші. А це 20% усього населення області. Серед них жінок удвічі більше, ніж чоловіків. У розрахунку на 100 жінок припадало 46 чоловіків. Чернігівщина має понад 600 довгожителів, яким виповнилося 100 і більше років. Вік не завадив торік зареєструвати шлюб 58 жінкам і 104 чоловікам літнього віку. Із них 10 осіб одружилися вперше.